спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, ну коли вже ми виростемо і завоюємо великий золотий кубок? Може, просто позолочений за перемогу у юнацьких змаганнях? Це не те. Золотий кращий. Ми в легенді про хана Гірея. Загалом Гіреїв було багато. Одні були добрі, одні злі. Цей хан, про якого розкажемо нині, був дуже злим і недобрим. У нього було багато дочок та жодного сина. Тоді він уклав угоду з могутнім духом з темної розщілені, і в нього народився син. Коли прийшов час хану вмирати, покликав він сина до себе. Коли я помру, їдь до темної розщілини. Там живе могутній дух. Він виконає одне твоє бажання. Я знаю, чого ти прийшов, і знаю твоє бажання. Ти хочеш, щоб весь світ боявся. Хочеш повсюди сіяти смерть і розруху. Саме так. Вийдеш з печери, побачиш гору Чатирдах. На її схилі тріщ. Копнеш біля тріщини, знайдеш золоту жилу. За це золото ти зможеш найняти величезну армію і завоювати світ. Дякую, могутній дух! За золото з Чатирдагу молодий Гірей найняв багатотисячну армію і повів її на Україну. Він спалив сотні сіл, убив тисячі людей і взяв ще більшу кількість у полон. Якщо цей дід не може йти, то вбийте його. Прийде час, і остання крапля твоїх жертв переповнить чашу. Тоді чекай відплати за свої гріхи. Одна дівчина довго йшла за полоненими, між якими була її мати. Вона якраз спускалася Чатирдагом і побачила юнака на коні. У нього з сідельної сумки випав шмат золота, і дівчина підняла його і побігла за юнаком. У вас золото випало. От якби ви дали мені такий шматочок, я б змогла викупити з полону свою маму. А то злий хан Гірей захопив її. Як ти смієш взагалі звертатися до мене? Я хан Гірей! Отак сповнилося пророцтво старого полоненого. І його, і золоте розсипище завалило камінням і землею. Більше золотих родовищ у Криму ніхто не знаходив. Золото знайшов. За це золото я викуплю усі легенди України. Ну як, Ніку? Чи ти ще хочеш після цієї легенди золотий кубок? Щось не дуже. Головне не золото, а чесні змагання. Нехай і молодіжні. Щось треба ж починати. Тоді бувайте здорові, і нехай золото ніколи не засліплює вас.